Жовто-багряного соняха під мирним українським небом малює чотирикласниця Людмила. Він каже, для нашого мужнього воїна. Я малюю для ЗСУ соняшник, щоб у них був гарний настрій. Їм буде дуже приємно, тому що вони знають, кого вони захищають. Поруч із малою десятикласниці дівчата пакують солодки для військових. Щоб побільше було здоров'я, щоб вони берегли себе, бо вони дають нам змогу жити і не хвилюватися за наше майбутнє. Акція «Скринька. Оберіг для ЗСУ» школярі та освітяни приурочили до Дня Збройних Сил України. Він – 6 грудня. Брали їх вдома. І складалися коштом для класу, і збирали ці скриньки і дітки, і вчителі, і батьки, і клали туди не тільки матеріальне, але й душевне, найдорожче. Тому що і малюнки, і поробки все робили з дитиною. Плели браслетики, робили янголів. Діти наші знають, співчувають, дуже люблять і чекають скорішої перемоги. У пакунки кладуть і теплі шкарпетки. Кожна пара зв'язана дбайливими руками. Рідна хата чекає солдата. Знаєте, от кожен оберіг, який береш до рук, кожна скринька, вона до сліз. Це ж не просто шкарпетки. Беру до рук, а тут сердечко. І дитячою рукою написано «Повертайся живим». Розумієте? Далі бачимо, що це ж самов'язка, що тут з кожною петелькою – це любов. Ну і не порожня шкарпетка. Заглянула, а там ще й смаколик. До акції «Скринька оберіг» для ЗСУ долучилися всі школи Дніпра. Для військових вже зібрали майже 8 тисяч коробок. Ольга Лучко, Юлія Карнаухо, Open News, телеканал «Відкритий».